Інтереси, що це? Для чого майстрам та бізнесу з України? Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Я хочу звернути увагу тих людей, які ще тільки приглядаються, тільки роздумують, а вести їм Pinterest аккаунт потрібно, не потрібно. Що це воно таке? До чого це? Чи це платформа ось такими гарними, красивими картинками для натхнення? Чи це ось така платформа, да, яку бачу я? У мене в пошуку написано Etsy подарунки, і тут я бачу товари з Etsy платформи з посиланням на інтернет-магазин. Друзі, звертаю вашу увагу, якщо ви плануєте продавати товари за кордон, то вам Pinterest потрібен для цього. Тобто майстрам України та бізнесу з України Pinterest потрібен для просування, в першу чергу, для англомовних країн. На Pinterest аудиторія в основному жіноча. І якщо ви хочете просувати свої товари, ми зараз з вами зайшли до статистичних даних ось цієї компанії і переглядаємо, а скільки візитів на січень із США. Дивіться, майже 86,35 мільйона, 86 мільйонів, а поки йшло півроку, то, мабуть, і всім 87 мільйонів маємо. Бразилія – 27 мільйонів, Мексика – 18 мільйонів, Німеччина – 15-12 мільйонів, Франція – 11 мільйонів, Канада – 9,27 мільйони, Великобританія – 8,76, Італія, Іспанія є. Доволі уже з Польщі 4,22 мільйони. Там менше більш цифри йдуть далі. Але якщо ми звернемо вашу увагу на англомовні аккаунти, якщо ви хочете просувати свої, скажімо, товари за кордон для англомовної аудиторії, вам Pinterest дійсно дуже потрібен. Тобто Pinterest, він зазвичай не тільки, як мені майстри кажуть, от я ніколи не задумувалась для того, що Pinterest може бути добрим для бізнесу. В першу чергу, Pinterest – це те, де ви берете клієнтів. На цю платформу люди приходять, щоб знайти якийсь цікавий, яскравої ручної роботи товар і потім швидко перейти на інтернет-магазин. А друга частина роботи – це Pinterest SEO, це оптимізація, Search Engine Optimization і на вашому, скажімо так, аккаунті Pinterest і також просування вашого інтернет-магазину, будь-то Etsy, будь-то власного інтернет-магазину, да, на просторах інтернет. Тобто, а якщо ви маєте інтернет-магазин на Etsy, на маркетплейсі, його там буде краще видно, тому що у вас на Pinterest, кожна картка Pinterest, коли ви робите пост на Pinterest, це пост називається PIN, ви можете легко дивитися, я ось мишку навела, і посилання буде в інтернет-магазин на Etsy. Якщо у вас буде ваш власний інтернет-магазин, посилання буде на інтернет-магазин на ваш. От коли багато таких корисних посилань, то пошуковики роблять ваш сайт більш видимим, більш, бачать його як більш популярним і більш активніше просувають його і на маркетплейсах, і загалом в інтернет. Тобто вам потрібен Pinterest, перш за все, для продажу за кордон, зробити свої товари видимими за кордоном. Але щоб це зробити, ви маєте робити це англійською мовою, вести Pinterest аккаунт англійською. Це не тільки ось такі красиві, яскраві картинки по кольоровій гамі. Якщо ми візьмемо і будемо досліджувати, наприклад, взуття, я написала, так, взуття, то ми можемо побачити і профілі людей, які ведуть, а можемо просто побачити піни, да, як в першому випадку про Etsy, от коли я показувала. А це ви можете перейти в топ-аккаунти і подивитися, а як люди ведуть, поцікавитися цим. І я от відкрила перший аккаунт, який мені сподобався по взуттю, і подивіться, я просто буду говорити, а ви подивіться, який цікавий, яскравий аккаунт, да, який показує та просуває своє взуття, свої вироби для цільової аудиторії за кордоном. Наскільки він цікавий, життєрадісний. Якщо у нас буде змога, ми також будемо робити і просувати свої товари у цьому стилі. Тому що я доволі часто кажу, якщо ви продаєте свої товари в США, то показати свої товари бажано, потрібно на ось таких гарних, яскравих фото, які звертають на себе увагу. І ще одне зверну увагу, буду про це далі більш розказувати. Багато зараз з'явилась ідея пінів. Це піни, де ви показуєте свої вироби за допомогою фото або за допомогою відео. І оці ідеї пінів, вони зараз доволі добре на Pinterest просуваються. Ми ще це обсудимо. А як висновок, що я хочу важливого вам сказати? Для чого
майстрам та бізнесу з України Pinterest. Якщо ви хочете просувати свої товари, якщо ви хочете зробити їх видимими за кордоном, вам потрібен Pinterest. А якщо ви хочете отримати клієнтів та отримати корисні посилання на ваш інтернет-магазин, вам потрібен Pinterest. Якщо ви хочете зробити більш активне ваше просування, то вам потрібно звернути на свій Pinterest-аккаунт і вести його бажано англійською мовою. Звертаю вашу увагу на те, що ваш Pinterest-аккаунт, ну, давайте будемо дивитися також картинки, да, має бути описаний в самій назві. Дивіться, ось ми з вами дивимося, то і назва має бути англійською, і опис в цій назві. І якщо ми говоримо про дошки, то назва дошок має також бути англійською. І коли ви заходите на дошку, там є місце, де можна зробити опис самої цієї дошки, і також це місце дошки має бути зроблене англійською. Тобто ваша задача, якщо ви просуваєте ваші аккаунти, якщо ви просуваєте ваші товари за кордон, і ви хочете отримати змогу мати клієнтів, якщо ви хочете отримати мати змогу переходити до вашого інтернет-магазину, і ваш інтернет-магазин буде також англійською мовою, то у вас знову має бути оце співставлятися англійська, англійська. І якщо вам цікаво, більше прочитайте в моїй книгі «Pinterest. Перші кроки». Вона зроблена українською, а я її переклала віднедавна, в червні місяці. Вона оновлена, а в подарунок я окремо винесла і зробила такий файлик, щоб вам було зручніше працювати. В ньому відобразила звичайний стандартний пін, зробила розкладку, як він має бути заповнений, який має бути шаблон, зробила, написала приклади. А також, звертаю вашу увагу, з'явилися нові ідеї пін, варто чи не варто з ними працювати. Також в них зробила шаблон по ідеї пінах, тому що там, коли загружала цікаво, треба мати на увазі, що також важливо працювати з ключовими запитами по цим ідеєпінам і також заповнювати повністю всі-всі-всі вкладки, які є на цьому ідеєпіні. Хоча майстри, або коли ви розпочинаєте перший свій пін, наприклад, я побачила усі вкладки, я всі їх заповнила, але не звернула увагу на розмір цього піна, як потрібно скоригувати, якщо у вас відео завелике, або якщо у вас, наприклад, ваше фото чи банер завеликий, то потрібно обов'язково зверніть увагу на ідею піни, що їх потрібно скоригувати по розміру. І давайте як висновки. Для чого майстрам України та бізнесу з України Pinterest? Pinterest вам потрібен для просування, для продажу товарів за кордон. Pinterest вам потрібен для клієнтів з англомовних країн, якщо ви ведете Pinterest-аккаунт англійською мовою. Якщо якоїсь європейської країни, то ви маєте робити аккаунт, наприклад, французькою, та вести цей аккаунт французькою і просувати за кордон до Франції. Ось ваші вироби та ваш інтернет-магазин. І потім, що не менш важливо, на що мало звертають люди увагу, вам Pinterest дає корисні посилання. Ось ці корисні посилання, загалом, вони доволі якісні, вони доволі добре просувають ваш інтернет-магазин у видачі, у пошуку, загалом на маркетплейсах та в інтернеті. Ось чому вам потрібен Pinterest. Клієнти, просування, продажі за кордон. Друзі, з вами була Прохоровська Світлана. Якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Опис своєї книги дам посилання під відео. А ще, слава Україні!